Нам дістався, напевно, найскладніший період в історії України. Але я вважаю, що ми з честю його пройшли. Нами було виконано дуже багато чого, що ми обіцяли громаді. Ми забезпечили виконання бюджету, забезпечили дотримання соціальних гарантій населенню, своєчасна виплата пенсій та зарплат, стабільну роботу агропромислового комплексу області. На сьогодні ситуація змінилася. У Верховній Раді створюється нова коаліція, і інші люди тепер беруть відповідальність на себе.